бачив, як валяються, не валяються, лежали діти на обочині, жінки, чоловік вмерти на обочині. Голодомор, репресії, Друга світова війна, незалежність України, події на Майдані та повномасштабне вторгнення Росії. Усе це на власні очі бачив Віктор Поліщук. Вчора він відсвяткував свій сторічний ювілей. Народився я у Чудної, 24-му році. Своє дитинство іменинник згадує страшними подіями Голодомору. Досі пам'ятає прізвища тих, хто ховав трупи людей. Заїсик і Прапор. Це вони їхали, складали під воду. Там грили не могилу, а канаву грили обшу. Перевертали, жили коло кладбища, то я туди бігали дивитися. Не складали так, а просто перевертали туди і все, трошки присипали землею, їхав за остальними. Сім'я чоловіка вижила, бо мала корову, тож склянка молока в день була порятунком. Вони жили біля цвинтаря. Там вирили могилу, поставили хрест та написали вигадане ім'я, щоб сховати зерно. Переживши Голодомор, Віктор відправився на навчання в інше місто. Я поступив в британську техніку хімічного машиностроєння. Студент побачив і наслідки Голокосту. В його підвалі ховалися євреї. Також сім'я прихистила пораненого солдата Сергія, який був сиротою. Тож у 1944 році саме їм повідомили про смерть військового. До їхнього будинку прийшла так звана похоронка. Віктор Поліщук воював і у Другій світовій війні. На війні я був на Второму білоруському фронті. Мене там легко ранило, я попав в госпіталь. А з госпіталю мене з місяць потренували на стан інструктора, дали сумку і направили 105-й гвардійський протитанковий полк. Зі спогадів Віктора піхотинці називали його посаду роботою зі смертниками. У Польщі ми переправилися на плацдарм і не встигли розвернутися з пушками. Пішли німецькі танки і мене там ранило сильно. Я зараз отримав 6 осколочних раней. 6 осколочних, це ноги, лице, сліпотилиця, лопатка. Після чого 9 місяців пролежав у шпиталі. Один з осколків так і залишився у тілі чоловіка, нагадуючи йому про ті страшні події минулого. Там виписали мене в час, там комісували. Я у 46-му році приїхав додому. Чоловік нагороджений медаллю за відвагу, орденом Вітчизняної війни першого ступеня та орденом Слави третього ступеня. А це орден Слави, саме більший орден солдатський за спасіння офіцера. Я виніс із нейтральної лінії. Після війни пов'язав своє життя з молочною індустрією. Працював на різних заводах – від завідуючого сепараторного відділення Галіївського маслозаводу до головного інженера об'єднання молочної промисловості Житомирської області. Його колишні колеги кажуть, Віктор втілював у життя виробництва багато нових технологій. Він дуже був грамотний як інженер, він був людяність була велика, він ніколи нікому не відмовляв, якщо ти до нього звертався, і при тому він завжди старався допомогти у вирішенні тих питань, які піднімалися перед ним і перед колективом. Віктор пережив століття, бачив, як українці виборювали свою незалежність. І зараз нам знову доводиться захищати свою свободу. Це наша біда, що такий сусід. Це трагедія України. Не знаю, як вона кінчиться, але хотілося б, щоб перемогли ми. Но як воно буде, неізвісно, тому що Росія – це є Росія. Сусід коварний. Вчора дідусь відсвяткував свої 100 років. Виховав 3 доньок, 7 внуків, 11 правнуків та 3 праправнуків. Колись, я кажу, погано, дід, що ви живете на 5-му поверсі. А Стела каже, я ще за ним не можу збігти часом. Ну, такий живчик дід, я дуже пишаюсь ним. З ювілеєм Віктора привітав та подякував за його заслуги для нашої області і начальник Житомирської ОВА. Ви нам забезпечили наше щасливе дитинство. Ми спробуємо для наших майбутніх поколінь забезпечити також щасливе дитинство. Маю за велику честь нагородити вас до державних нагород нагородою нашою обласною
відзнакою за заслуги перед Житомирщиною, за те, що ви за свій золотий вік зробили для прийдешніх поколінь. Спасибо. Щиро вам дякую. Дякую вам, дорогі, для мене дуже велика честь. У такому поважному віці дідусь не втрачає життєвого позитиву. Він обожнює подорожувати, тож разом зі своєю онучкою відвідують музеї нашої країни. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Дві бронзових перемоги здобула житомирська волейбольна команда «Житичі Полісся» у сезоні 2023-2024 років. Ну що, ось вона, атака на виграш, і Шаповал приносить бронзові нагороди житомирській команді. У вирішальному матчі за бронзу у Суперлізі «Демарт» 11 квітня житомирські волейболісти зійшлися у двобої з юридичною академією і перемогли суперників з рахунком 3-0. Хочу похвалити і подякувати всім гравцям, всьому тренерському штабу, тому що всі працювали заради результату. Прагнення грати і єдність команди – це запорука успіху. Першу бронзу волейболісти здобули 17 березня у рамках Кубку України у матчі з ВСК «Юридична академія». Ми вітаємо колектив «Житичі Полісся», вітаємо цих вболівальників і загалом усіх вболівальників, що спостерігали онлайн. За житомирський колектив вболівали з бронзовими медалями у рамках Кубку України. Тоді за результатами чемпіонату капітана «Житичів Полісся» Миколу Рудницького визнали найкращим центральним блокуючим. Він каже, звичайно, це приємно. Та все ж головним для нього залишається результат усієї команди. Якщо ти завдання є, там медалі, у нас воно було вже не один рік, нам не вистачало. Там то ковід був, то розпочалася війна і все не вийшло збирати. Ці медалі в цьому році ми взяли, значить, це вже ми все робимо правильно і рухаємося в правильному напрямку. Цьогоріч генеральним партнером «Житичів Полісся» виступила компанія «Біджеві» Геннадія Буткевича. Президент команди Володимир Ширма каже, саме це і стало поштовхом для житомирських спортсменів і допомогло здобути результат. Ми маємо дуже сьогодні серйозного партнера «Біджеві», і тому це дало можливість десь стабілізувати фінансову складову, і зрозуміло підсилити команду. Наступного сезону компанія «Біджеві» продовжить свою підтримку команди, тож вже зараз керівництво будує плани та ставить нові цілі. Плануємо стартувати з європейських кубків. Зараз будемо робити план підготовки, будемо слухати пропозиції щодо складу команди. Тому з оптимізмом дивимося в наступний сезон. Нещодавно Федерація волейболу України опублікувала розширений список кандидатів на перегляд у збірну. До нього потрапили і три гравці з «Житичів Полісся» – Віктор Шаповал, Микола Рудницький та Микита Лубан. Ми вирушаємо до міста Городок, це Хмельницька область, це буде тренувальний збір на базі команди «Епіцентр Подоляна». Там буде нас очікувати наш тренер, так, він буде переглядати гравців, він буде будувати тренувальний процес, і він буде дивитись та обирати кращих гравців, які достойні будуть в цьому році захищати кольори нашої національної збірної. Інші ж гравці команди «Житичі Полісся» мають трохи часу на відпочинок, перезавантаження та підготовку до нового сезону. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Цього тижня житомиряни спостерігали несприятливу погоду. Вона обумовлена серією південних циклонів. Це так звана сім'я циклонів, які утворилися в одному місці, в даному випадку на Чорним морем, і проходять одне за одним в одному напрямку. І якраз територія Житомирщини пролягає на шляху цих циклонів. Проте вже завтра погода трішки заспокоїться. Вітер стихне, опадів не очікуємо і навіть буде змога привітати сонце. Вдень стовпчик термометра підніметься до 13-15 градусів тепла. Але є одне велике але. Ніч видасться дуже холодною. Вночі під ранок очікуємо зниження температури до заморозків 0-2. І в цей час це рахується стихійним явищем. Ці заморозки мають ступінь стихійного явища і належать до другого рівня небезпечності помаранчевого. Але у неділю на Житомирщину знову очікує похолодання. Ще й додасться вітер, який в денні години досягне штормових значень
15-18 метрів за секунду. І дощі. Вночі буде помірний, а вдень буде навіть значний дощ. Як вночі, так і вдень температура триматиметься на рівні 6-7 градусів тепла. Наступного тижня погода не сильно відрізнятиметься від попереднього. Наша область знову опиниться у зоні циклону. Це будуть щоденні дощі, помірний вітер 7-12 метрів за секунду, а в окремі дні навіть до 15 метрів. Температура буде помірно теплою. Вночі близько 7 градусів, а вдень від 9 до 12 градусів. Погода вгомониться лише на кінці наступного тижня, коли опади припиняться, вітер стихне, а температура невеликими кроками піде вгору. Вже десь на кінець наступного тижня вночі очікуємо близько 8 градусів, а вдень близько 15. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Що допомагає вам покращити свій психологічний стан? Ви знаєте, мабуть, природа. Відпочинок, сон, здоровий сон. Хороші новини. Книжки і в самому дому в тишині книжки. Хобі, тренування, робота природа. Улюблена. Мабуть, дитина. Батьки. Спорт – саме головне. І радіти, продовжувати радіти життю. Ми роботу любимо. Улюблена справа? Тренування, якраз іду з тренування. Хобі улюблені, час з друзями. Ну, в принципі, прогулянка на свіжому повітрі, коли гарна погода, не така, як зараз. Друзі, напевно. Ходити у Поліський національний університет. Ходжу на тренування, дивлюсь якісь позитивні фільми, читаю книжки. Ну, і, звичайно, що Магна Б6 допомагає. Віра в ЗСУ допомагає покращити. Тому що хлопці дуже багато роблять для того, щоб ми були впевнені в завтрашньому дні, в сьогоднішньому дні. Для того, щоб ми могли планувати щось на майбутнє. Слава Україні! Завдяки власній громадянській відповідальності та високій податковій культурі платників податків Житомирщині надходження до бюджетів усіх рівнів впродовж першого кварталу поточного року склали 5,9 мільярдів гривень. Та крім того, сплачено 3,7 мільярди гривень єдиного соціального внеску. Зокрема, до державного бюджету забезпечено надходження в сумі 3,5 мільярди гривень податків і зборів, що на 849 мільйонів гривень або на 17% більше надходжень аналогічного періоду минулого року. Ці кошти становлять майже 60% загальної суми сплачених податків і включають в себе найбільше надходження з податку на доходи фізичних осіб, податку на додану вартість, податку на прибуток, рентні платежі. Так, надходження з податку на доходи фізичних осіб склали 2,4 мільярди гривень, або 69% надходжень до державного бюджету. Податок на додану вартість – 664 мільйони гривень, податок на прибуток – 308 мільйонів гривень, рентні платежі – 81 мільйон гривень. Надзвичайно вагомим завжди був і є внесок платників та податкової служби у наповнення місцевих бюджетів, до яких протягом першого кварталу цього року платники податків перерахували 2,4 мільярди гривень податків і зборів, що становить понад 40% у загальній сумі надходжень та більше на 405 мільйонів гривень або на 20% надходжень аналогічного періоду минулого року. Найбільша питома вага у цій сумі – 1,4 мільярди гривень або 60% склали надходження податку на доходи фізичних осіб. Платники спрощеної системи оподаткування сплатили 435 мільйонів гривень єдиного податку, з яких фізичними особами сплачено 350 мільйонів гривень, юридичними особами третьої групи – 47 мільйонів гривень та сільськогосподарськими виробниками четвертої групи – 38 мільйонів гривень. Податку на майно сплачено 270 мільйонів гривень, з яких земельного податку та орендної плати – 215 мільйонів гривень. Податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки – 55 мільйонів гривень. Що ж стосується єдиного соціального внеску, то сплата за цим платежем за січень-березень поточного року становить 3,7 мільярди гривень та зросла на 161 мільйон гривень або на 4,6%. Зокрема, у березні цього року сплачено 1,3 мільярди гривень єдиного соціального внеску. На сьогодні роботу податкової служби області зорієнтовано на вдосконалення умов для добровільної сплати податків. Так, з початку року платниками самостійно погашено податкового боргу до бюджетів у сумі понад 32 мільйони гривень та заборгованості з єдиного соціального внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування у сумі понад 17 мільйонів гривень. Окремо хочу зазначити, що триває кампанія декларування доходів громадян, отриманих протягом 2023 року.
Так, станом на 1 квітня поточного року за результатами компанії громадянами подано 1901 декларацію про майновий стан і доходи. Ними задекларовано 1,1 мільярда гривень доходів, з яких визначено податкові зобов'язання з податку на доходи фізичних осіб у сумі понад 27 мільйонів гривень і військового збору понад 3 мільйони гривень. Крім того, 178 громадян області задекларували отримані за попередній рік доходи у розмірі понад 1 мільйон гривень. Загальна сума доходів, отриманих такими громадянами, складає понад 556 мільйонів гривень. Ними задекларована до сплати 14,1 мільйона гривень податку на доходи фізичних осіб та 1,8 мільйона гривень військового збору. Варто зазначити, що платник податку має право на податкову знижку за наслідками звітного податкового року. Так, за січень-березень поточного року правом на податкову знижку вже скористалися 1706 громадян. В результаті проведених розрахунків претендентам на отримання податкової знижки повернуть 5,6 мільйонів гривень податку на доходи фізичних осіб.